Так, починаємо сьогодні нашу чудову просто подорож в Divinity. Давайте заходити в гру. In the days of old, the sorcerers of Rivellon cured the sick and healed the wounded through a great power called Source. But a terrible darkness invaded the land, and Source was forever tainted. The sorcerers who once healed now only destroy, and madness has overtaken them. A few brave source hunters are all that stand between Rivellon and the dark power that threatens to destroy it. Wherever source appears, hunters follow. Де би не виникала ця сила, не з'являлася, мисливці за нею вилазять і починають полювати, займатися мисливством. Larian Studios. Ну, вона поки що набагато простіша, ніж друга. Капітан чекає тебе на горі. Я забув субтитрів включити. Куди б ви не йшли, будьте обережні. Місто повне мерців. Не намагаються розпутати вбивство. Кажуть, що за допомогою сили воно було здійснено. God's blessings on you, hunters. You'll be happy to hear we've reached Sicily. But there's trouble offshore, so we'll have to sail in carefully. Here, have a look. Ось, дивіться. Those are orc ships, and they're blocking our passage. We'll get you as close to the city as we can. Ми наблизимось до міста настільки близько, наскільки можливо. Orcs are on the attack. Undead have closed every route out, and there's a sorcerer on the loose. If we are to get justice for the counselor, you'll have to keep your wits about you. May the luck of the gods be with you both, source hunters. Нехай буде з вами Бог. Divinity, чат, Divinity. Мені вже здається, що цього року буде ще одна Divinity в топі моїх ігор року пройдених. Вітаємо в Divinity. Так, ходити навчився. Повертати. Це ясно, можна натиснути. Окей. А вони рухаються, ага, вони зараз прив'язані, рухаються в зв'язці. Ой. А тут є якийсь контрол, типу? Або якась інша кнопка? Так, що він може робити? О, у нього є граната. Резурект є. Що в неї є? Ой, в неї щось тільки все. Ось шар. Є тут щось типу як сканера, щоб я бачив щось для луту? Воно, здається, в Divinity 2 на контролі було. Автосейв, ура! Боже, це прям Divinity, прям дуже все схоже. If I didn't know there were orc ships raiding to the west, I'd mistake this for a placid beach. At least the orcs make a bit of noise when they attack. Так, It's куди будемо dark піти? Ну, dealing давайте туди sorcerers підемо. that will strike with neither warning nor mercy. Is that a corpse? Бе-бе-бе. What's it doing here alone? Привіт, What? містер Did you Чек. expect it to have an entourage? Клас, мені так подобається. Ну, це, напевно, нехай вона собі забере. Зможе ще один дощ викликати. Журнал? Журнал туриста. Ага, може діалог бути між ними. Can you believe this? The man jumped off a cliff at the behest of some statues of all things. Ти можеш повірити, якась людина стрибнула з обриву
типу, важлива місія, вона потребує деколи стрибка віри. Я б теж так зробив. Або, ні, давайте, як хтось міг це вчинити. How could someone be so utterly naive? Подобається, каже. Мазохіст. Behold, this is divinity! This is divinity! This is divinity! Я і за неї маю діалог вести, і за нього? Оце цікаво. Невже ця гра більш тунельна, ніж друга Divinity? Любов до Divinity 89. Ну, мені це найбільше за сьогодні, до речі, спочатку. Тобі варто задуматись над покупкою Divinity, звичайно ж. Окей, у нас там щось є. А як ми взагалі почали йти? Трясця. Ага, ми звідси вийшли. І ми могли піти в цю сторону. Ага, це та сама сторона. Ой, мені треба не забувати юзати свій телепорт, до речі. Я думаю, тут теж можуть бути якісь секрети. Ми пішли, тобто давайте ще пройдемося так. Я, напевно, теж... О, дивіться, показує, що я можу зайти туди. Значить, з іншого боку просто. Тому і Divinity 2 більше, як то кажуть, дороблена і підігнана. Ну, Divinity 2 взагалі ідеальна, мені здається. Я просто на той момент ще не дуже розумів, напевно, ринок цих ігор. Зараз я вже... Опа. Як вони нас знайшли? Заберіть камінь. А ми їх з ними легко розберемося. Як скажете, мадам. Вона щось дуже сильна. Вам втекла. Мерців викликає. Я що робить? Так, ну ти втікай, в тебе дуже багато ХП. Так, вони розказують, як відбувається бій. В принципі, ми це розуміємо. Це теж розуміємо. Вісім аж Що? А чого так багато? Це 0 коштуєш. Якщо я... А що я зробив? Що я зробив? Коштував Precision. Precision це ж... точність, правильно? Я типу швидше рухаюсь тепер. Більший демедж, але... шанс удару мінус 20. Ну цікаво. Цікаво, як воно зіграє. Нокдаун. Ну давайте звичайний удар зробимо спочатку. Дивлюсь. Ага. Тобто шанс міса збільшується. А сенс тоді? Ага, АП буде зберігатись на наступне коло. Ну що, давайте спробуємо дощик. Дощик. I prefer to drown my sorrows with ale. 5 є, правильно? А воно скільки? О, якраз 5. А це хто такий? Якийсь лейтенант ще? Що по ХП? 100 ХП. Rush forward. Ну давайте засіб'ємо з ним. Стоп. Це моя? А як вона сюди перемістилась? А що за прикол? Я ж кастанув блискавку і вона, типу, що? Ой, я прям розвалив. Я можу ще просто вдарити, правильно? Their leader said something about escaping with a stone. Stolen from this dungeon, I imagine.
Can we get those thieves were more than petty Вони criminals. були більш ніж Their leader gave просто life to the dead. крадії. What stone could they have Їхній been so лідер keen віддав on життя. taking? Що ж це за камінь вони викрали? В нас завдання зв'язати з нашим контактом у місті. І не вештатись. Our orders say to report to our contact in Sicil, not to waste precious time outside the city walls. Хіба наші накази не кажуть також дослідити, що відбувається з силою? Мертві, що постають... мерці, що постають з мертвих, це підходить під опис того, чим нам треба Don't our займатися. orders also say to investigate Sicil for evidence of source? The dead rising from their graves surely qualifies. Independent obedient. А, прикол, дивіться, їй типу дало +1 незалежність, а йому, що він типу її слухається. Цікаво. Так, давайте глянемо, що це за стіна. Як мені повернутись? А як я зайшов взагалі? Миша. Ну я ще не вмію говорити з мишами. Ой, ну камера трошки так собі рухається. Ну давайте, блін. Головне, щоб я не помирав зараз тут, але давайте дослідимо. А, все, воно альтом, а не контролом підсвічується. Як мені відкрити цю скриню? Under lock and key. Я можу атакою це розбити, правильно? Ой, я її взяв нечайно. Я думав, що це пікап. Ну, коротше, переплутав трошечки. Можна ключ знайти, але це таке. О, він, в принципі, легко розбив. Зрос. А що тут? Був знайшов. Лук мені не те, що потрібен. Тут мені, в принципі, немає його навіть де закинути. Таланти. Ага, бачите? Типу прагматик, романтик, independent, obedient. Прикольно. Тобто я прагматичний зараз і більш слухняний. Ой, а що це? Щось є? А, це ваза просто. І стріли. Отут, до речі, бачите, теж налазить трохи воно. Де не мало би налазити. Я можу пересувати предмети. Так, вони мені все ще кажуть, як посунути контейнер. Коли будеш розбиратись, то і музику вруби. Ми, коротше, пробували на початку стріму. Чисто пробно це зробити. І, коротше, нічого не вийшло. Бо все рівно чути, коротше, звук музики чомусь. Що, запрацював чат? Careful, there's a mine in the middle of our path. Someone must have an Ніна interest попереду. in protecting whatever's kept here. Угу, їх можна якраз луком можна знищити. А яку стрілу він використає, тоді цікаво. Угу, він навіть не може влучити з вікна. Ну я спробую до наступного стріму.
знаю, чому в мене ніби все правильно виставлено, але було чути музику все рівно. Дивно. Так, що в нас тут взагалі відбувається? Ой, якийсь мертвяк. О, скринька ще одна. А, мені, до речі, ж треба... Ці скриньки луком краще розбиваються. Бо тоді не витрачається його... ця durability. О, а от і ключ. Ключ від гробниці. Це, напевно, та гробниця, що там далі. Так, ну пішли. Камера реально трохи так собі їздить. Бувало і краще. I've always heard there's typically more to a king's tomb than meets the eye. It could be a myth, or it could be our lucky day. Цікаво, що я таке взяв. Тут далі ніби кінець. Взагалі якийсь ще прохід. Нам треба ось тут дослідити все. Пане, все-таки поки що лук закинуємо. А знаєте, що можна зробити? Можна ж її лук закинути, напевно. Що в неї в руці? Або просто нею наносити удари, ану. О, дивіться. Why not? Ой, але ми дуже довго будемо це товкти. Добре, давайте хай він своїм луком краще це зробить. Ой, а це... А, 5-го рівня. А може в мене якась ключ? Find a lockpick, кажуть. Де я його маю знайти? Цікаво. Lockpick. О, lockpicks. Знайшов. Треба прокачати цю можливість замки відкривати, насправді. То давайте, окей, давайте все-таки йому лук знімемо. Більше наче нічого нема. Не буде. Окей, пішли тоді далі. Пішли сюди. А що тут? Ой, дивіться, тут теж щось є. Але ми, напевно, далі зможемо пройти, там видно на мапі. Трохи мене бісить те, що так камера повертається погано. Як тепер пройти? Ось тут ж якось. А, бачите, тут щось є. Давайте підійдемо, може якось можна відкрити. Дивно. Воно так виглядає, ніби пройти можна, але от як? А можливо це якраз звідси ключ? Той, який в нас є. Well, what's this I've Дивіться, spotted? що знайшов. Пішли. А ось звідси ключ, напевно. Ні? Що ж таке? Давайте хай розбереться. Прикольно, бо в другій Divinity насправді тобі не казали, що ти маєш атакувати такі там двері різні, скрині. І якби мені в чаті не сказали, то я б і не знав. But I don't imagine our weapons would survive such use for long. О, щось є. Якась музика. Квіксейв, кажуть, зробити. Я їм, звичайно ж, повірю. Треба зробити квіксейв. Якщо кажуть, значить явно треба. Ой, ця скрипка. Давайте її дощ закинемо. Ця скрипка, це дуже кріпово.
максимально крипова скрипка. Ага, ось нам якраз для чого воно і потрібно. Щоб дощ викликати. Gods weep upon the earth. Насправді, оця Divinity, вона набагато більше юзер-френдлі, я б сказав. Тут набагато легше розібратись. Мені здається, що навіть якби я не грав другу Divinity, мені би все рівно було легше розібратись. Тут багато чого пояснюють, чого, наприклад, там не пояснювали взагалі. Ага, обхід. А ще щось є. Ще відкривачки. Ага, далі прохід. Ой, невже тут такі великі данжі? От і вайзик, до речі. Ну, але до нього ми трохи пізніше доберемось, давайте назад. Ось це візьмемо. А це що таке взагалі? Лавочка? Fireball Scroll. Час посидіти. На одного тільки місця. Капець. Добре, пішли. Треба сюди дістатися. Ой, мені дуже подобається. У мене такі флешбеки пішли одразу від Divinity. У мене насправді з'явилось бажання ще й в Baldur's Gate тепер пограти. Новий рецепт. Ой, а це що таке? I've spotted something interesting. Кажуть, якийсь предмет треба туди поставити. А ну. Що це таке? А, блін. На ось це і треба його поставити, щоб гази не виділялися. Точно. I've spotted something interesting. Прикольно. Мені подобається. Армор трошки накидає. Ой, там хтось є. Тут ми ніяк не спустимось, правильно? Ну, типу, крім телепорту ніяк, напевно. Добре, в нас є якась річ. 14 армору. Тут 28 армору. Тут 6. О, треба їх. А які передати? Сантос Харвет. Погнали далі. I think I hear voices downstairs. The last thing we need is to surprise Чого another голоса angry знаєш? summoner. Sneak mode. За нею, напевно, теж треба на sneak mode. Думаєш, будуть нормальні перегляди на YouTube? Я не впевнений. Через те, що якщо, наприклад, другої частини було мало летсплеїв на YouTube, то перша частина, мені здається, там є I летсплеї. feel uneasy here. I'd better keep my weapon at the ready. Погана ідея. No glory in this death.
А він не... А як? Там ж 90%, що буде нокдаун. Що за скам? I can defeat them all in a blow. А, все, більше нікого тут немає. Де ж ті щури? А, бачите, тут фаєрбол лежав. То я міг взяти фаєрбол і скастувати його туди. На жаль, на жаль. Хочу музику. Ну я постараюсь до наступного разу розібратися, що воно не спрацювало. Бо я впевнений, що я все зробив нормально. Але щось воно не захотіло спрацювати. Опа, щось тут є. Насправді такі великі підземелля, я думав, ми закінчимо десь там на початку. Тут воно тягнеться і тягнеться. Ага, бачите, тут прохід далі треба стати або покласти щось. Так от. Камера тут погано повертається, капець просто. І це я її на кнопку переставив, а що би було? Би її залишив на колесо. Це ж взагалі. Мені цікаво, яка тут історія буде. Тобто ми зараз є цими, як їх, мисливцями на джерело сили. Так, а де? Що, тільки одна? О, але, до речі, оце хоча б працює нормально. Бо в другій Divinity воно жахливо працювало. Давайте, хай вона піде там стане. Я можу тепер ось так піти ось цим другим. Напевно, відкрити її ось ці двері. Це, напевно, чи не єдиний баг, ну, типу, який був в другій Divinity. Те, що не можна було легко розділити їх. Мене так бісило. Автосейв знову є, супер. Ой. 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 Rage Queen. Ми будемо битися чи ні? A living rat dares disturb the slumber of the dead? A thieving fool insults the sanctity of the grave. The bloodstone defiler, where is it? Де кривавий камінь? Де він? Ти ще In life, I toil to care for these holy grounds. In death, I protect them from profaners and poachers. The legacy of Cecile is mine to preserve. Her traitors are mine to destroy. Від профанів різних. Кривавий камінь, я не знаю. I suppose you only crept among these sacred tombs for leisure. I suppose you had no lust for the treasure of the dead. Ha! Точніше, не з лінії, а ти тут, типу, просто чилиш, ходиш. Я зустрів 3 незнайомців, типу, якихось культовиків. Вони мали камінь в своїй власності. Strange indeed. Robed indeed. Your tricks will not save you from retribution, deceiver. The bloodstone, deliver it now and I may deign to end you quickly. Або я з тобою покінчу. Run if you like, defiler. Тікай. Whichever way you take leads you to the grave. Цікаво, чи він мене пощадив, реально. Ой, прикольно, починається файт. Top-down view, B, натиснути. А, прям під кутом таким. Це таке, у нас є ось тут. Арчер. Ну, мені, напевно, треба вбити ось цих спочатку. Тим часом олії ніде немає розлитої.
сенсу нема. Він що дед йому, я думаю, все рівно точно. One bolt is never enough. А вона телепортується? А на що вона телепортується? Я не розумію. Я його можу ще вдарити, правильно? Ой-ой-ой. Це де? Ніс прийшов. Ну, демедж там дуже жорстокий. А, можна пропустити хід. Я не хочу. Death never dies, fool. Death in a thousand forms rules all. Ще треба його привода перемогти. Вмер. О, мені нарешті сказали, що Left Alt підсвічує. Добре, що я це здогадався раніше. Опа, якийсь ще ключ. Палички, типу, мають спеціальний демедж, кажуть. Яка в нього? 8.13? А в неї яка? Теж 8.13, ну але в неї... Ага, критична шкода 200%. В неї просто спеціалізація там, саме на ту школу магії, тому... Here lies Master Rage Quinn's second apprentice, killed by dying. Так, а нам куди далі? З нагору. Це, напевно, вже вихід. О, прикол. Вихід. Так, а де? Звідки я вийшов? Ага, ось тут. Треба звикати знову до перекладу через те, що у нас останні ігри були з українською локалізацією. Я вже звик просто читати і мені прям важкувато перекладати зараз. Але треба. Так, ми звідси вийшли, правильно? Ну все, бачите, нас тільки одна дорога. Hold it right there, orc scum. No one slips past the legion unchallenged. Ніхто тут не пройде. Calm down, Заспокойся, Юніус. Look like one of Не them orcs to виглядає так, що me. вони орки. Not a single orc in Одного sight, you рога. know. Ну, бачиш. Just hold your tongue, will you, Bibius? Припини язика, Can't be too Бібіус. careful. We are Не можна sworn to бути protect Scythian. неуважними. Ми маємо захищати Сізіаль. We're legionnaires, of course. Ми легіонери, Have a звичайно. look out for orcs, for they've been attacking from the sea. God Орки knows why атакують they з do моря. it, but we stand Не firm. знаємо навіщо, We of the Legion, але ми тримаємо. Ми liberators of легіон. Rivalon. Блін, хочеться прям так сказати. Освободителі, чесно. Рівелона. Liberators of liquor too, aren't we, old chum? Спасителі лікару теж, чи не так? Just pipe down, will you, Заспокойся, Bibius? Бібіус. Ага, тобто Aye, ви a noble спасителі. word for watchdog, that. For that is what Рятівники. we do. Watch over the local dogs that ever so often aim for one another's throat and separate them to keep... Best way to calm a wily dog is to neuter it. Ha! Space. Just put a sock in it, will you, Та Bibius? закрийся вже, Бібіус. Так виглядає, що Ever ви cat перехилили одну або дві Stood on the чарки. lookout for hours on end, bored stiff. Boredom's a demon, buddy, and booze is the demon hunter. There. I do declare Ну, it's дігар time це for this демон. hunter to take another shot. А випивка – це мисливець на демонів. Ми тут в справах бізнесу мисливців на силу. Ось наші накази. Ну, чекайте, я ще гляну. Джерело. Боже, треба називати це джерело, бо я щось в другому Divinity звик називати силою і так і називав. Це джерело. So, you're sorcerers, Тобто are you? ви And how are we supposed to мисливці verify на that's джерело. true?
We can't Як ми read, маємо my це friend. перевірити? So for all we know, those papers say you're Ми не a вміємо polymorph читати. parrot on the lookout for a two-bedroom Вони нам birdcage. нічого не And a- доводять. You know what? Знаєш що? We'll take you two to the Ми wizard. візьмемо вас I know двох he до reads. He чарівників. has books Я знаю, він large читає, as a він має house, that one. величезні книжки. Yeah, he'll squeeze the truth out Як of той you, будинок. one way or another. І він з вас вивідає правду. Чарівники? Цікаво. Показуй The дорогу. wizard, you say? Sounds good to me. Lead the way. Так, Agreed. чарівники це... A хороший wizard is варіант. bound to know more about what. Capital. Come along, we're not far from the city. Пішли, ми не так далеко від міста. Ще якась книжка. Я тих рецептів збираю, щоб я крафтив щось. В чому в мене дуже великі сумніви. Так, куди нам взагалі? Куди вони нас ведуть? А, вони за нами йдуть. В суті, це ми їх ведемо. Ой, що це таке? Орки. Треба допомогти. Come, let's go back to the... Орки, орки, каже. Так, а тут теж був прохід чи ні? А ні, нема проходу. Треба їм допомогти, поки вони не повмирали там всі. 8:25, що? У мене слабше. А, 18:25. Це вже другого рівня. О, прикольно. Орки величезні. Він просто вичити по ньому не може. А він... А, там ще один? Ой, тут ще є декілька орків. Нам з цими треба битися. Ще якийсь шаман. І буддисти теж за нами. За що? Що я не вдарив? 12%. А що це так впала любов твоя? Так, а що в нас? Нам треба фаєрбол поставити сюди. І отак зробити. О, так дракон! Вон шотнув, нічого собі. Серйозно. А, я тепер їх не бачу, типу, бачите? Через те, що тут дим. Прикол. Це цікава механіка. Блін, а... Я максимум сюди їду. Пішли так. Її не було, якщо що. От дивись. 16, ну росте. Бачу, тобі з кожним цим все більше подобається. З кожною секундою. Так, ну давайте теж десь підійдемо трохи ближче. Я ж кажу, росте. О, тепер бачу його. Але толку насправді. Що вже пропустив. Росте, дивіться, росте любов до Divinity. Щось ти не сконцентрувався, мені здається. Так краще. Ой, вбивають легіонерів. Так, ну треба їм допомогти, давайте вриваємось. О, аж сюди вірваємось. Опа, дивіться, що можу. Насправді є сенс, напевно, трохи підняти рівень. Мені здається, так. Цього можна... Скільки 3 коштує? Це 4 аж коштує. Блін, а що все так дорого? Давайте ось це. Качаю тоді. І ось так. Так, тепер ось тут. Ну давайте наш
наше комбо. Spirits of water, show your strength. Не кажіть, що вона знову телепортнеться. Ну, ніби не телепортнулась. Це ще теж живий. А що в неї? Не зрос. Аж... А в неї не вистачає. Давайте послухаємо. Поки не виплюнули, не заспокоюся. Ну, удачі. Тільки не забудь заскрінути, як вони трохи б'ються. Ні, краще швидко, то його знову заспокоїти. Цього треба заспокоїти. А як він не падає? Він ж мав впадати. Давайте, добре, давайте оцього вб'ємо. Блін, я не ту кнопку натиснув. Ugh, I'm dripping. Ой, вона знов телепортнулася. Знов 3. Багато треба поставити щось. Ого, 17 вдарів, нормально. Як? Як ти так швидко вибув? Ну, помилки трапляються. Бот деколи Did you помиляються. see that? Those orcs had a human commander. How very curious. Тих орків And how very був командир disquieting. людина. Це цікаво. Що, їх залутати не може? Боїться, в них навіть нічого нема. Що це вони без лута бігають? Ага, нам десь туди, бачите, це напевно завдання. Але давайте ще тут щось глянемо, залутаємо, можливо. Можливо, тут є якісь проходи цікаві. Окей, ми тут купились, нам туди, давайте глянемо. Ну тут так, бачите, тут карта така більш тунельна трошечки. О, цікаво, дивіться, тут теж є прохід якийсь. Якщо не заходити через ворота. Чисто спробувати пройти там. Давайте ще сюди підійдемо. А тут ще можна залутати. І от там ще можна. One day coming. Vengeance will be ours. Щось немає бути нікого. Давайте ще тут пройдемо. О, скринька є. Пішли скриньку, залутаємо. Там все-таки досить. Ого, лормастер треба качати. Коротше, мені одному треба вкачати лормастер. Давайте спробуємо щось вкачати. Abilities. А коли мені дадуть можливість вкачати лормастер, наприклад? Weapons. А, воно, напевно, десь тут вкачується, правильно? Лормастер. Треба одному вкачати лормастер, а іншому щось інше. Все, скрін дес. Локпикінг. Мені треба одному лормастер, а іншому локпикінг. Так, я не вибрав ще що кому. Так, в нього ні того нема. Персоналити. Ага, в неї харизма. А мені треба 100% лормастер тому скачати. Давайте йому лормастер, бо він і так все в себе збирає. А їй... О, супер, бо я вже думав, що в неї було. А їй локпик. І тут ми що вкачаємо? Ну, йому треба силу, я думаю. У нього щось все-таки збалансоване, давайте силу. Ай. І навпаки якийсь інтелект, умовно, треба качати.
РДС. Давайте глянемо. Добре, ми можемо зараз розкрити тепер, правильно? Ми можемо розкрити, що це таке. Ой, а як? Identify. А скільки треба? А, в мене на одиничку треба. Identifying glass потрібно. У мене немає цієї штуки. Задоволений як слово. Прикольно. Давайте кинемо. Ти досить швидко вибив, я думав, будеш довго вибивати. Так, давайте поїмо. Флешечку. Але я не розумію чого я не можу. Identify. Identifying glass. Ну, напевно, його немає. Добре, давайте йдемо далі. Пішли далі. А, вони типу човни рятують, ясно. Я знав, кажуть, що відразу вели. Та звичайно знав. Звичайно. О, Stardust Head, давайте теж візьмемо. Все, погнали всередину. Опа, кіт. А, це What's Ярку. all this ruckus? Sounded worse than a dozen tomcats fighting over the world's last... but I see we've suffered another orc landing. And judging by the relative ease with which it was dispatched, I can only come to one conclusion. Source hunters have arrived in Sicil. І не знов забуваю, що означає це слово. Мисливці на джерело прийшли. You're as welcome as a glass of cooled milk on a hot day, my friend. Ласкаво просимо. I'm Ahu, at your Я service. Арху. It was I who requested your presence in Це я this вас troubled викликав. city. Тобто мене викликав кіт? So you were, and so you weren't. Ну і так і ні. Behold, there we are. Meet my other half, hunter. Познайомтесь з моєю іншою половиною. Ah, no need to look so flabbergasted. Можливо, я I may be a чаклун wizard rife with tricks and з guile, різними but там I assure трюками. you my plea is an earnest one. So, now that the cat is out of the bag, let us turn to the matter of Councillor Давайте Jake's повернемось до нашої murder. справи. Розкажіть It's мені hard to більше put про my вбивство. finger on it, but I can feel in my very whiskers that sorcery was at play. Я думаю, Visit the scene of the Джерело було crime, and задіяно I'd тут. bet sardines for salad you'll say the same. якщо ви побачите місце злочину, я думаю, ви будете... Captain Aureus, though, the local commander of the Aureus. Legion, insists I'm seeing Командир легіону. ghosts. I Вважає, insist що я he's бачу blind to привидів. all but the undead. Я думаю, він сліпий. До всіх, але тільки не до мерців. Де я можу Jake was murdered місце in a злочину downstairs побачити? room of the King Crab На Inn, нижньому up in поверсі Sicil proper. в Кінг-Краб. The Legion keeps it under lock and key, though, so Там you'll need замкнено. Aureus's permission should you Ну, вам want to have a треба peek. дозвіл Оріуса, якщо ви хочете глянути. Консул був вбитий, тому я думаю, мають бути якісь So очевидці. there are, or Oh, yeah. rather, there is. Є. Popular opinion has it his wife did the deed. But to be Популярна frank, думка, що це зробила його I have дружина. my doubts. Але я She сумніваюся. seems a likely candidate to be sure, but Вона that would виглядає make як her a кандидат для цього. sorceress. Esmeralda knows how to Але charm, це б її yes, but зробило I just чарівницею. don't see her magic вміє extend beyond a зачаровувати. frolicsome З look and допомогою wink. харизми. Але я не бачив в неї магії. Still, don't simply take my word for it, Hunter. Ну, але не It may вірте be мені well на worth your слово. while to слово. cross-examine her yourself. The Дослідіть все Legion самі. has her under guard in her shop near the town square. Вона під вартою That's where легіону. you'll find poor Jake's В widow. своєму магазині. Там ви знайдете вдову Джейка. Я ще щось хотів обговорити. Вам би було цікаво, що ті орки, з якими ми розібрались,
Ними керувала людина. A human, you say? Людина? Truly? Серйозно? But that would be like a kitten leading a wolf pack. Але це би було як кіт, який веде зграю вовків. And yet, I have heard rumors about a І sect так, of я чув sorts, про a якусь секту, shadowy чи set таке, of worshippers that associate even with orcs. які навіть справи Some з say орками they're мають. sorcerers, but people Деякі will кажуть, say що that вони about anyone чарівники, who behaves тобто a bit strangely мають nowadays. силу джерела. Але люди про всіх це кажуть, хто поводиться якось дивно. I don't quite know what to make of this news, Не but знаю, thank що you з цим for робити, з informing me. цими новинами, але дякую, It'd be що мені foolish to сказав. dismiss such a curious event out of hand. Було б дивно пропустити це повз вуха. А що взагалі за проблема у вас тут з мертвяками? The мертвяки. undead. They've been clawing their way out of the Вони ground for продираються 2 крізь years землю now. вже 2 And for роки. 2 years, the stalemate Вже 2 between роки. them and the living has been dragging on at a Сутички weary між ними і pace живими indeed. Дуже потужні. The Legion did a good job Легіон keeping them добре at bay, попрацював тут. but I think it's fair to say that without my magic-infused ballistae, they'd have gotten the better of us by now. Але якби не наша магічна баліста, то успіхи в них були б більше. Someone is responsible for the outbreak. Necromancers are at work, but who are they and where do they hide? Хтось відповідальний Alas, за that спал. searching for them is like Напевно, searching for a single некроманти. louse in a lion's mane. З того, що я почув, це не вперше, коли ви маєте проблеми з орками. Unfortunately, that is absolutely correct. Це цілковита The правда. orc siege is yet another hairball stuck in this city's already choking throat, and it shows no signs of abating. We've cordoned off the western beach where most orc activity has been reported. For the 9 lives of me, I can't seem to figure what they're doing here. Ми зачистили західний пляж від їхньої активності. І навіть маючи 9 життів, я не знаю, що вони там роблять. 0%. There's nothing of interest along the waterfront, except for a set of caves with an Там немає unfavorable нічого цікавого. reputation. Тільки Maybe they're декілька after печер. some pirate's treasure. The Можливо, fools. там якісь є скарби для дурнів. Розкажи мені трохи більше про цей твій трюк з котом. Oh, but that's not a trick. Oh, It's a це не blessing. трюк. Or does it surprise you that I enjoy taking a field? Such magic is a gift, hunter. Така магія To це tread подарунок. upon the realm of Мисливця. instinct. Even articulate speech. Perhaps human to be out in the night. To stalk on... But of course, it's handy to speak in more than meows. Але, звичайно, це And I класно, коли couldn't ти brew можеш говорити potions більше, or ніж make мяу. machines without opposable thumbs. This I freely admit. Скажімо так, Let's just Я say маю I have можливість found a way насолоджуватись to enjoy обидвома the сторонами best цього of світу. two worlds. I'm glad we've met, Source Hunter. Я радий, що ви And I'm зустрілися. certain we have a lot more to І talk думаю, about. нам ще буде про що Feel поговорити. free to visit me whenever you want. Навідайся до мене, коли хочеш. I've set up a workshop in the Legion's headquarters. У мене майстерня тут недалеко. Ой, дивіться, що в нього є. А в нас грошей... ми ж якраз можемо йому все і продати. Так, блін, треба якось посортувати, давайте. Це те, що він носить, окей. Меч який в мене? 18, 20... Ой, в мене крутіший є. Так, добре, тоді... Блін. Я можу еквіп? Ні, не можу. Мені треба спочатку, коротше, вдягнути все, що треба. Once you're there, just take the stairs. But do Потім pay a вже visit to Aureus first. He may bark like a beagle with its tail stuck Коротше, in the каже, door, йти до but Оріуса you won't спочатку. get very Давайте ще far раз. in your investigation without Давайте ще speaking раз. to Що нам the точно de не facto leader Ага, of two-handed Saisi. просто. У нас one-handed, правильно? Так. Тобто, в принципі, two-handed я би віддавав, бо я би хотів собі щит взяти, у мене просто його нема ще. Ось це точно можна продати. 25. Це що таке? Bracers. Gloves. Ага, рукавички.
7, а ці 7. Теж продаємо. Це ні, це ні. О, щит є. Прикол, я вже й не знав, що в мене щит є. Продаємо. Лук. Лук якийсь один я би залишив. Але і 100% було. Було. Я ж про це й кажу, що якби не старався, ну але... Чат пам'ятає. Блекджек. Блекджек продаємо. Фаєрстав. Ой, а цей, напевно, їй би зайшов, до речі. Я би його залишив. Ці ножички теж продаємо. Так, і якийсь лук один потрібно залишити. Я би ось цей залишив. Ці можна, напевно, скинути. 140, це залишимо, і це можна скинути. Далі, тут у нас що? Оце продам, це нехай буде. А це що таке? Інгредієнти якісь. О, оце я би все продавав, напевно. Ми ж все прочитали, я сподіваюся. Це би теж продавав. Я пам'ятаю, як я боявся щось продати в минулій Divinity, це капець був. Тут я вже не боюсь. Ну добре, це хай поки що залишається, я думаю. Хоча це можна ще скинути. Так, 166, погнали. А в нього що є? А що все таке дороге? Чекайте, це що? Геомансер, а нам треба... перекинути. Ну, в принципі, нам цього і не потрібно. Ось таке я би прикупив. Але в нас банально немає грошей. Чекай, nothing in return. Це що таке? Дай мені гроші. Добре. And with that, I bid you adieu, Hunter. Adieu. Sects, undead, orcs. Looks like we have our work cut out for us. At least we won't be bored. Ці орки. How Схоже, about we до go нас тут see є that робота. glorious chap Arden mentioned? Так, що тут за місто взагалі? Ой, а що це стільки квестів? Есмеральда, ага, це вдова, це місце вбивства, це якась печера. Цікаво. Ага, це локейшн, а це квест. Коли там кінець. Ще не скоро. Опа, ще книжка. О, скриня, дивіться. Щоб скриня. А чого я не можу? Вона... Прикол, я не можу через це перейти. Нарешті настав час до телепортів. О, прикольно. Хе-хе. Мені це сподобалось. Так, а чого в мене... Identifying glass. А в кого я можу купити... Identifying glass. Що за прикол? Це не подобається. Ой, в нього кулдаун такий великий. О, корабель, до речі, як з другої Divinity. Speaking of youthful gore, Марк, треба sauce говорити. Here in Sicil? Of all that cursed hunks of rock to land on, Conrad chooses this one. Якщо до того корабля, який The blaze згорів. is just too big for mere bucketfuls of water to subdue. Who knows if it's even over for sure? Those damn orcs. Gore, that loopy legionnaire really thinks that orky charm loves him. I wouldn't let it all within 500 yards of my loving nature. Psst. Ever hear about
Конрад. З ним, напевно, теж можна говорити. Я можу телепортнути свого. Давайте сюди підійдемо. О, можу. Кайф. Блін, я думаю, він в воду впаде. Ой, з нього кров'яка тече. Ahoy, sailor! Are you enjoying the fresh winds of Sicily? Розкажи про Name's себе. Conrad. Мене звати Конрад. Я торговець. О, Expert in це all що не так. things nautical. Folks across Andervale know to give all Що думаєш Conrad. про цю Those атаку? orcs must be out of their barbarous Орки, minds напевно, з launching розуму an зійшли. attack of a city where a great wizard resides. Атакувати місто, Though де even I такі must admit чудові they put up чарівники. a hearty effort. I'll tell you, the only time I'd consider waging a може в нього є suicide ця штука, яка campaign мені like потрібна? that would Мені be if терміново whatever I це sought треба. was something worth dying over. Legionnaire really thinks that orky charm loves him. Oh, I wouldn't let an orc within 500 yards of my loving nature. 600. У мене Ever немає hear стільки about the грошей. time the captain took the Duchess of Federal's carriage for a joyride? No, it is. Коротше, виходимо Drove it звідси. straight to the bubble bank. Ah, А тут ще. don't forget the time he got caught. Так, давайте ще раз. Що нам потрібно? Де воно є? Це ми не прочитали. Ось так. Де ж воно? Де ж воно? Де ж воно? Я не бачу. Що нам не вистачає, щоб ідентифікувати? Перший рівень лормастер. У нас ж є, правильно? Ask the source hunter. Go on. Є. Identifying glass. Де мені знайти цікаво? A home, a livelihood, all sunk in a matter of minutes while we could do nothing but look on. Мені один золотий дасть. Speaking of youthful gore, Розкажіть про Well, себе. we were merchants what seems like a moment ago. Торговцями. With our ship Ніби sunk, тільки що ще. we're little more than Потім наш 3 men with корабель nothing потонув. more to say than Ми просто boo. маленькі люди. Маленькі три чоловіки. carriage for a joyride. These Це damn сталося. orcs. Ці They can't keep off this кляті place орки. for the life of them. They came in here slinging fireballs and swinging swords. With our ship gone, nothing for it but to get a job. Нам нічого не Slim залишається, pickings як around знайти here, роботу. that's for sure. Maybe you can keep an eye out. Those souls are just as pressed for luck. Legionnaire really thinks that orky charm loves him. I wouldn't let an orc within 500 yards of my loving nature. О, я знайшов дізарм треп-кіт. Я тепер можу пастки знешкоджувати. Duchess of Federal's carriage for a joyride. Що там сталося? Straight to the bubble bank. You there? Where can a few sailors Зайди в Where can a few Discord. honest sailors find a living wage around here? О, яка... Блін, він такий гарний. Клас. Дуже мало. Have you found us a job yet? We'll take anything. Really? Ти знайшов нам роботу? Well, Ти розкажи про we себе. were merchants what seems like a moment ago. With our ship sunk, we're little more than 3 men with nothing more. He's bleeding. Well, those suck. Коротше, вони те саме говорять всі. Have you found us a job yet? We'll take anything, really. Have you Może coś found się us a spodobie. job yet? We'll take anything. Добре, пішли звідси, там не було. Тут ще можна піти. О, дивіться, що знайшов. Цікаво, а куди? Якась нова інформація. А, тут нам прям все по квестах говорять. Що L натиснути. Ага. Так, ми десь тут. I can't even smell the sea air over this rock. А, тут дивіться, невелика карта насправді. А, це карта міста, ясно. Це ж карта не... Чи ні? А ні, це не карта міста. Це прям вся карта десь така. За розмірами. Погнали далі. Легіонери якісь ворота. Треба багато лутати, бо в нас ні грошей, нічого.
мені би щось поїсти, до речі. Томатики. В цій Divinity якась графіка поприємніша? Ну, не знаю. Я б не сказав. Мені і та подобалась. Любов, стільки любові. О, знову, Trap Disarm Toolkit. Блін, а невже? Та ні, в мене не може бути такого, що я продав оце від лормастера, яке мені потрібно було. Але треба його знайти. Я наче все лутав, але щось не побачив. Дуже багато любові. Всі люблять Divinity. О, 100%. Ну це вже все. Це вже любов на все життя. $69? Ага. У вас навіть така любов? Чого ти? Ну тут треба лутати. Я не знаю, як містер Шкет так швидко викинув 0. Як бачите, це не так просто. Так, погнали далі. Тут, коротше, вихід з міста, я так розумію. Я от думаю, чи мені є сенс йти десь далі, сюди, наприклад, в печеру. Ні, напевно, є сенс розібратись з квестами, чи ні. Давайте нагору підемо ще спочатку. По місту побігаємо. Дивіться, вона не здається. Ой, там капець трупаків. О, ми дістались до ну, типу, як вона називається, боже? До місця злочину. Ось тут десь місце злочину. 100% 2 рази! Ого! Ну це вже точно знак, ну типу. Такого не буває просто так. Десь тут місце злочину, здається. Але мені спочатку, напевно, треба до головного піти, щоб він дав дозвіл взагалі сюди зайти. Добре, давайте побігаємо ще десь тут. Легіонери. О, тут можна собі крафтити щось. Чекайте, це вже вихід. Ой, тут вже мертвяки бігають. А, ось тут було збереження, все, я згадав. Тільки зберегтись буде далі. Чому любов, а не кохання? 99, містер Шкет. Дивіться, пані Ернаслу не здається. Вона спамила мені вже, напевно, за всі часи. А це хто такий? Його, здається, не знаходив. Oh, how nice it is of you. The very picture of youth. To break the monotony. Pray. I am but an aged elf that has seen the years parade in long succession. You hot spice one. Окей, пішли цей цвинтар. Блін, оце насправді капець 5-го рівня вискакує на тебе. Давайте я десь тут збережусь. Отак от. Я би хотів його перемогти, а це важко. Добре, оце я розкопувати не буду, давайте. Просто з нею поговоримо. Ну, бо це типу капець, я себе засуджую за те, що я так зробив. А це розкопаємо. О,
Опа, добрий день. Дивіться, куди я зайшов. Що це таке? Так, треба ще цей з'їсти. Томат. А, томату нема, давайте сир. Якого вони рівня? Другого. То я зайшов взагалі. I can defeat them all in a blow. Щось не дуже він їх всіх переміг, якщо чесно. Фаєрбол, ну давайте на всіх, на всіх. Meet your demise. Ой, це він розвалює, дивіться, в соло. В соло просто. Two-handed axe. Ой, щось я фігню зробив. Дарма я це взяв. Де вона є? Я взяв тупо руду. Де вона є тепер? Що за приколи? Де руда? Я хочу скинути руду. А ось вона. Коштує, важить аж 20-ку, це просто капець. Добре, пішли далі. Якщо снікінг мод, до речі, взяти. Підкрастись, вдарити його. Він зараз, напевно, обернеться. Не встигне. Так, ти тепер давай швиденько. Ой, що це? Блін, я напевно дарма сюди пішов, якийсь дуже слабенький. Давайте його. Він ще й покращився. Що за... А його неможливо вбити, чи що? Що в нього життя не забирається? Таке враження, що в нього частина життя відновлюється. Давайте дощуємо. Може на них це якось вплине. І ось це. О, міс, слава Богу. Наш воїн поки що такий собі насправді. Зараз б'є мене. Треба розігнатися, чесно. Так. Я можу його вбити? Блін, не можу. Цього не можу. І це не можу зробити. А що я взагалі можу? У нас є щось, що я можу. Сир з'їсти. Не можу. Я нічого не можу. Розбірний. Так, можу зробити. Ой-ой-ой, Скарлет розвалила, дивіться. Хто ще лишився? Ще хтось один залишився. Я не бачу його. Скарлет топ. Але де останній? Десь один. А де він прям? А ось, я не побачив. No glory in this death. Тричі 100 попався. Так, давайте, де наш сир? Треба нарешті поїсти. Треба щит одягнути, я ж забув щит одягнути. Нам треба якось сюди зайти. А де я щит? Щит в іншу руку треба. Так, може менше демеджу буде проходити. Блін, я все ще не можу Identify натиснути. Просто біда якась. 8.16 ці треба передати. Давайте, хай вона собі візьме. Ще він, здається, простенький, правда? А, і цей простенький. Окей.
Divinity в цьому. В Divinity 2 там якось більш балансні були підземелля. Я розумію, що я, напевно, зашвидко сюди прийшов. Але все рівно якось воно... Що це таке? Look out, I see a trap nearby. Блін, я ще задалеко зайшов. Давайте спочатку повернемось. Тут теж є проходи якісь. Цікаво, копати цікаво. Чи зайти все-таки всередину? Так, чекайте, ми прийшли звідки? Ми прийшли звідси. Тут є ще отак вниз дорога. Ще хтось стоїть. А, і все? Але тут десь вихід на гору є. Ну, давайте глянемо, що там на горі. 0. Це з якого разу? Hold! Our enemies have laid a trap. О, попастка якась? А де? Я не бачу. А ось. Дізарм. Прикольно. Тут, напевно, ще десь є пастка якась. Так, давайте ще щось з'їмо. Мало сили. Careful, I've spotted a trap. Знову пастка. Дізарм. Блін, нам настільки терміново треба цю штуку для того, щоб лормастер працював, що я вже не можу. І де ми вийшли? А де це ми вийшли? Ого! Прикол, я навіть не бачу, дивіться, що тут є таке. Оце Ого! Лормастер потрібен знов. Ми можемо якось звідси вийти взагалі, ні? А, ми не можемо, тобто це... Для цього цей вихід і потрібен, щоб ми от вийшли, так? Так, давайте я, знаєте, що зроблю? Я гляну, де тут можна взяти Identifying Glass. Щоб я знав, що додати. Кидати палку. Кому кидати палку? Механізм гумор. Така я... А, типу... Розмір вашої палки? Ти про це? Але воно якось ніби не дуже звучить, ні? Не розмір, а що? О, Вольфграф якийсь. You see a shady-looking figure fishing coins of gold out of the muddy water that pools beneath the well overhead. His movements are quick, and so absorbed is he in his coin hoarding that at first he doesn't notice your presence. Suddenly, though, he pauses, looks up, and quick as a cat its talons, readies 2 daggers. Запитатись, що він тут робить. Кинути палку в містера Шкета? А. Що і... Або містеру Шкету. Глянь, як контекст міняється. Your friendly tone of voice has immediate effect. The man quickly relaxes his agreement. Can't speak. You're a professional. You the source hunter the wizard asked for. Excitedly, the man turns over the scrap and name's Woolgraph. I admire you. No hero like source hunter. Sourcil dead end. Please let me Дозволь мені приєднатись? Ого! Woolgraph nods enthusiastically and pulls a couple of ripped parchment pieces out from his vestments. Been mute since I was a kid. Sorcerers took my voice. People think I get money, food where I can. Steal if I must. Not for poor folks. I'm a good sneak, good fighter, good with locks. See things you don't. Want to help you. I'm useful. Want to catch sorcerers. Make them pay. Woolgraph eagerly catches your... Ну нехай.
I could use someone with your specific type. Be welcome. Wolgraff smiles and shakes your hand in thanks. With a gesture of the arm, he seems to say, I'm ready, lead the way. Клас, нас вже троє. Що? О, він цей. Ви зрозуміли, хто він? Він як Фейн. Якого він рівня взагалі? Як це глянути? Але в нього якось все на те, щоб втікати, це таке собі. Засуджую, розсуджую. Краще команда цьому. І що буде? Щось буде. Настрої в чаті, ага. До речі, реально, можете накидати список команд, які ви думаєте, що будуть прикольні. Я подумаю над тим, щоб додати. Ага, він 3-го рівня, ясно, що він такий сильний. Так, а які в нього скіли? Ой, тут золото стільки, дивіться. Лол. По золото розсипано. Чисто лудомани, привіт. А, я можу звідси вилізти нагору, бачите? Написано вгору. Так, треба не забувати зберігатись, бо мене друга Divinity навчила цьому. Перша поки що не так добре справляється. Кинути палку, біла футболка. Так, а сенс? Ну, тобто має бути якийсь сенс тої команди, не просто ж написати. Ой, а де це? Колотіс. Ага, я вже за містом вийшов, давайте назад спускаємось. Окей, тоді в нас залишається тільки один прохід. Де він тут? Сюди. У мене взагалі була прикольна ідея для команд. Тепер вона хай його перекидує. Може, нехай він взагалі сам далі піде. Бо я думаю, ми все рівно маємо повернутися назад після цього. Блін, вони ж побігли, я забув про це. Мені цікаво, що оце робить. Просто типу, що? Для чого це? О, репер, хаммер є. Так, тепер треба максимально обережним, поки ми живі. Hold! Our enemies have laid a trap. Зайти всередину. І тут зайти всередину. Wolgraff, suddenly motions a sign of warning. There's a dangerous spot somewhere around here. Каже, тут десь недалеко є небезпечна ділянка. Тут все небезпечна ділянка. Так, нам треба їх реально розділити, бо зараз повмирають просто. You call to Wolgraff. He awaits your queries. Так, давайте обходити трошки. 0,20, ну добре, в принципі, можна взяти. Я все ще не розумію, що воно робить. Чи я ходив на дюну? Ходив. Готові слухати спойлер? Блін, а там може насправді далі бути... Ці, до речі, ось ці багаття нагадують якийсь Souls. Там може просто бос якийсь бути, тому я думаю, може варто все-таки команду теж провести з собою. Ти куди?
напевно, для мене це, типу, найкращий фільм взагалі, ever. Я так собі думав, чи якийсь фільм мені подобається більше, чи ні. Дякую, дякую. Тому я так зрозумів, що, напевно, мені більше ніякий фільм не подобається, ніж ця Дюна друга. Мені прям дуже сильно зайшло, реально. Дякую, дякую. Ой, тут щось буде. Опа, локтекс. Журнал. Це почитаємо. Це що за журнал? One man's trash is another man's trash. Коротше, дарма ми взяли це насправді. Цю руду, що одну, що другу. Вона коштує всього 1, а ця всього 20. Я думаю, воно того не варто. Сподіваюсь, в мене вийде вибратись в кіно. Ну я би радив, прям дуже шикарний. О, добрий день, дивіться, де ми вийшли. А де ми вийшли? Прикол, тут ж було закрито, здається, чи... Light Skill Book. Давайте візьмемо. What's this? I found something. Щось знайшов, каже. О, 612 коштує, прикольно. Рубін. А, це навпаки одиничку коштує. Що він казав? Він казав, що щось знайшов, а де? Я думав, він якийсь, типу, прихований секрет знайшов. О, Identifying Glass, нарешті! Ми тепер можемо це все відкривати. Ура, просто шикарно. Пішли ще сюди. Це якраз те, що я хотів знайти. А ти ще цю книжку візьмемо. Будемо відкривати все підряд. Я думаю, можна виходити, напевно, так? А я не можу... А чому? Чому я не можу пиклок зробити? Так, чекайте, а в нього ж має бути... відмичка ця. Просто треба передати її. Бо в неї ж є скіл на те, щоб відкривати. Ось вона. Скарлет. Нехай вона відкриє. Ось так. Так, а чекайте, а тут є ця механіка? Багаття. Вибачення прийняті. Це чудово. Так, я би тепер, знаєте що? Я би тепер повернувся на це кладовище. Це я отут відкрив. А, може й... Ні, вона, напевно, там буде. Ну, блін, це розкопувати я не хочу. Це було прям супер низько з мого боку. Але щось інше я би порозкопував. Давайте збережемось знову ж таки. Щось я не додумався. Ні, відійдіть. Ми відійшли, супер. Ми відійшли, тепер нам треба якось, коротше, його вдарити. Ну от вона буде бити. Нехай вдарить. Нехай його вдарить блискавкою. А на що ти до нього телепортнулась, підкажи мені? Боже, що ж ти наробила? Він ж зараз всіх розкидав. Добре, він тільки її розкидав. Що це таке? А, тепер тут Скарлет померла. А ми ж можемо її оживити. Так, що, давайте ще цю могилу розкопаємо. Ми тут, коротше, розкопуємо могили. Бо нам нема чим зайнятися. Я вже сьогодні рази 3, напевно, про це пошкодував. Коротше, хочете прикол? Отут є... Де вона є? Ось є жінка. Я до неї підійшов.
А тут могила була, а я хотів по приколу розкопати могилу. Я, коротше, знайшов лопату, починаю розкопувати цю могилу. Ця жінка розказує, у мене там чоловік помер, коли, коротше, почали повставати ці мертвяки, і ця чума з'явилась. Потім в мене моя донька тут померла, і от я її тут поховала. Я її, коротше, розкопав, вона на мене як накинулась. Мені аж соромно стало, чесне слово. Так, впершу грав рази 3 і ні разу не доприйшов. О, ти, до речі, не один такий. Вже сьогодні писали люди, що теж починали і не доприйшли, так що можете лишатись, ми будемо проходити тут точно до кінця. Ми тут точно до кінця. Тому приємного перегляду. Це тільки початок, це перша локація, якщо що. Ой, мені здається, мені треба зберегтись тут на всякий. 99% Ернесту. Бо я питав, наче казали, що все ок. Так, ну давайте оце от. І ось це от розкопаємо. 8 рівня, я думаю, все-таки пізніше сюди варто повернутись. Ну, бо в теорії можна зараз, типу, взяти, там якось принципово почати з ним битись, але, блін, 8 рівень і 2 це надто велика різниця. Тому давайте звідси звалимо. А що тут? А, тут теж ці чуваки, я вже й забув. 5 рівня. Якщо не відгадаю, то напевно збитись з ним почну. Добре, пішли звідси. Добре, що там у нас далі взагалі в місті цьому? Нам, щоб отримати доступ до кімнати, там де сталося вбивство, мені потрібно спочатку до головного піти. Краще, але треба було ще когось запитати. Ну ви пишіть, якщо вам там, наприклад, затихо, щось таке, я просто запитав, але ніхто ж не написав. О, дивіться, тут є колодязь, цікаво, чи по цьому можна спуститись. А, це ось цей, ясно, це трохи інший колодязь. Криниця, точніше, криниця. О, подивіться, оце, напевно, буде крадіжка, якщо я по їхнім скриням почну лазити. Угу. Так, тут є якийсь ігровий... цей персонаж. Це вона чи ні? Легіонер, давайте поговоримо. Ага, ні, з нею не можна говорити. Так, окей, то нам... Есмеральда тут, це вдова його тут сидить. А ось тут оцей... ага, це Арху. Стоп, а в кого я тоді маю запитати дозволу, щоб зайти в хату? Чи я можу просто собі зайти? Зламати там все та і все. А не бігати, дозволи запитувати. О, дивіться, ще одне дзеркальце знайшов. Бігав тут сьогодні півстріму, не міг знайти дзеркальце. Сьогодні знайшов. Так, це що таке? Це якась таверна, напевно. Клаудіус. І Клаудіус. Ясно, ніхто. Але, до речі, та графіка насправді трохи відрізняється. Ви сказали, що вона виглядає приємніше. Пірамідка телепортації? Вже на першій... Вже на першій карті? What? Ось тут можна зайти. В Divinity 2 ці пірамідки з'являлись там прям дуже пізно. Ну, явно не на вступній мапі. Дивно дуже. Ну, спробуємо взламати. У нас оцей маг. От вона у нас головна по взламах. Нехай відкриває. А, я її не передав ще? Серйозно? Я, здається, забув передати. Чи ні? Чи там просто рівень великий теж? Тут, до речі, от в плані балансу рівня є така фігня. Та, я її передав, але просто, я так розумію, в неї замалий рівень, щоб зламати ті двері. Тут, коротше, якщо в Divinity 2 ти міг просто йти собі і підряд все лутати, тут я все частіше бачу, що гра тебе не пускає.
Добре, давайте пішли в цей будиночок, де вбивство сталося. Може нас там пропустять? Або ось тут. You there. A moment of your indulgence, if you please. Хвилинку часу, You будь are the ласка. source hunter, are you not? Ти ж мисливець, чи не The так? whole of Sicil is abuzz about. The talk of the town. Приємно познайомитись, каже. Scratch that. It is so much more than a delight. It is an А ти хто? Mendius at Я your Мендіус. service. What is my profession? Чим я займаюсь? Well, I'll tell you what Я it міг би used тобі to. сказати, чим я And займався that is раніше. a man of medicine. Я лікар. But what does a man of medicine do but mend what has first been broken? Я I раніше save лікував lives, to be людей, sure. тепер я їх But змінюю. today, oh, it's not merely an opportunity. It is a once-in-a-lifetime chance to become better. To become the full Це шанс extent of стати the кращим. promise that is locked inside of Тільки each спочатку and дай мені every відповідь. Ти one of любиш us. пригоди? So first of all, Звичайно. Of course I do. How could someone... Звичайно. Quite right. see here. You and I share the same passion. Too bad your line of work comes with such measly recompense. Am I right? The wage Чи не of a хотів би mere ти заробити soul. більше, каже до мене. Well, Звичайно. I can't say that I... Звичайно. Yes. Indeed. Indeed. Even so, my friend, matters of a pecuniary nature aside, what is life without variety? Without spice? Чи дуже багато говорить. It's better to lead than to follow. That... Better to be so. Well spoken. And that is exactly why I am here. Why fate has put me right by the door to the king crab. Так, розкажи мені більше про цю п'ятірку. Fabulous five. How I enjoy simply saying the words Наша that місія покращити describe світ the most illustrious and celebrated і adventurers покращити guild себе. in Riverlong. Our mission. You'd like Якісь, nothing коротше, more ще than одні to сектанти, enlist, чи що? wouldn't you? Of course you would. And you can. Of course. If you still have То questions, що what ви a gem взагалі of a робите? question. Straight at Він now. дуже багато говорить. To join the Fabulous Five is to join a fellowship, to join a fraternity, a sorority, a community. Of course, should you spread the word, should you propagate the gospel of the Fabulous Five Ага, вони and просто thereby draw пропагують new knights свою into our свій fellowship, рух. you will get a share of the reward from their Ага, і ви contracts отримаєте too. частину від Isn't that контрактів. wonderful? Чисто ця фінансова By піраміда. now, the genial Як вона glow є. of the fellowship must have warmed your heart. It has, hasn't it? But Сім'я, did I say прям все fellowship? фінансової піраміди I що mean стосується. family. For like a family, work hard. Fulfill contracts. Of course, of course. Oh, Join a guild. And me. marvelous. What more is there? Oh, it's a pretty one of them. Боже, but як you він can багато get говорить. luckily. There are those in this world who belong to О, the fabulous можна підписати five. тих моряків, які The там braves who eat втратили such свій корабель і шукають monstrosities. You роботу. found new recruits already. Ти вже знайшов нових рекрутів. Efficient, proactive. Oh, I like that. Send them to Надійшли їх me до and мене, I'll і я їх sign теж them up. підпишу. And of course, since they're your recruits, you'll get a share of every they call the How fares your first Mendius at your service? What is my profession? Well, I'll tell you what it used to be. They call the undead a problem much. You found you're to hunt down what Тобто це ті more is самі there? діалоги, ясно. Коротше, хтось, хто буде шукати роботу, я можу до нього відправляти цю фінансову піраміду, чесно. І чим вище ти в фінансовій піраміді, тим краще для тебе, якщо ви знаєте. А, це, напевно, якраз цей будинок, правильно? І на... О, а тут, напевно, вбивство сталося. Ага, він ходить, і мені треба якось... Що? Crime scene. Ага, і ще на горі кімната. Давайте спочатку на гору тоді. Я так розумію, ми більше туди ніяким чином не можемо зайти з вулиці. Пішли тоді на гору. Глянемо, що там. Чого без українізатора? Я знайшов цей українізатор, але мене дуже насторожило, що там писали, що це, типу, творчий переклад. Тобто він відходить від взагалі діалогів прописаних. І тому я щось такий... Мені просто прям важливо в цих іграх чути
оригінальні діалоги, оригінальний зміст, перш за все. І тому я собі так подумав, ну, типу, серйозно, який сенс робити творчий переклад? Типу, такий переклад є прикольний, якщо ти проходиш там другий раз, ти вже знаєш сюжет, але тобі там цікаво якось нові прикольні діалоги послухати. Але коли ти проходиш перший раз, ну не знаю, кому це може бути цікаво. Ну хіба, можливо, там, умовно, тим, кому англійською взагалі важко. Хто там такий? Егландер's Room. Це, напевно, якраз Егландер, той, хто має дати мені дозвіл. Я довго думав, чи додавати, чи не додавати. Вирішив, що все-таки англійською спробую. О, ви прийшли. А, ні, це ж цей ельф, якого ми зустріли. Hear me now repeat the words of Brittletooth, the child snatcher of Carador. Come, play with me, for I'm hungry. Come, play. Розкажи про себе. Або ні, давайте про допомогу. Yes, a game of blood and brutality, of death and dexterity. Fun as herring the horror harlequin. The elves of Gandavum. They lived in peace. Ельфи Гандавуму. Вони жили в мирі. The orcs of the tribe of Kazuldagar beset our city. They cooked and ate and burned every last one of us. The light of dawn never saw an elf of Gandavum no more. Ні, просто сорі, але просто реально вже, я не пам'ятаю, скільки 4 чи 5 людей заходило і питало, чого я не поставив українізатор. Коротше, кажу, не поставив українізатор через те, що я почитав, я просто вже не стримався. Бо я почитав, що там творчий переклад, і через то я вирішив, що я хочу бачити оригінальні діалоги. Та нічого страшного, я просто... Ну, я думав спочатку дисклеймер написати, типу, чого я не поставив. Знаєш, як там великі стрімери, вони там ставлять дисклеймер, що ти не поставив українізатор, бо їх питають 150 раз. І я спочатку думав, а потім думаю, та в мене не так багато, типу, людей будуть питати, і я такий не буду ставити. І тут таке, нічого страшного. All undone. Every last one of us. Except for me. Так, всіх нас вбили, крім мене. Away from the city. I was very old back then already. I may be frail, a withered grey, but the wealth of kings is mine. Countless assassins have ministered to the vengeance that is my want, and now is almost over. By Kala, Lady of the Last Gaze, I swear it is almost done. Only the very last one of the Kazaldagar still eludes me. The crowning kill мені that здається, would що see ти its переженеш fate такими and темпами mine містера alike. Шкета. I have tracked her down by the curse of the spine spear I have. She does not know her ill-shapen son is setting fast. Color the dusk red, O sword of youth. Bloody the day with the bramble sap that runs through the veins of Victoria. Bring me the amulet that clings to her flesh, soon to fade. And yours shall be the bounty of vindication. Yes, Victoria. She is the one whose heart must be. The orcs of Gazuldagar. They knew my name. Oh, yes. By the bite of the roving rattler, they knew my design. And so they sought to save. Her name is that of a woman, her employment that of a civilized being. But by the fork of Barbara man-eater, she is nothing but an orc. Але було б прикольно, якби я спеціально одиничку типу виділив дужками, що типу всі цифри, крім одинички. Типу чисто береш, набиваєш.
Victoria. Librarian. Коротше, хоче помститись Вікторії. That was quite the radical change we witnessed. I never would have thought that the benign old man we met outside would turn out to be a vengeance-driven aficionado of assassins. He has been driven to madness by As do I. Коротше, всі домовились, що ми почуваємось так само. Що орки мають померти. А тут що взагалі? Якась кімната. Тут наче нічого немає цікавого. Ні, Ернесто, так не рахується, ти що? Давай нормально вже тоді. Так, ну тут теж нічого нема. Виходить, нам треба якось пролізти в ту кімнату знизу. А звідси ми ніяк не проліземо, ні? На перший поверх. Певно, ні. Ну добре, пішли вниз тоді. Давайте спробуємо з ним поговорити по-хорошому. Greetings, Source Hunter. I don't mean to hinder your investigation, but I can't open this door for anyone who hasn't received Captain Oriot. Ясно, все-таки треба дозвіл. Мене не пропустить. Оцей чувак, Архус, я переплутав їх, оцей, що мій друг, ну точніше не друг, а той мій контакт в цьому місті, то він знаходиться там саме до цей Ауреус, який має мені дозвіл видати. Добре, виходимо тоді, йдемо за дозволом. Йдемо за дозволом. А куди? Куди? Де ми тут були? Десь в цю сторону. А тут якісь торговці, здається. Не те, щоб мені щось потрібно було. 0. Мендіус. До речі, якщо ми в цього Мендіуса побули. Це, коротше, головна площа, я так розумію, де купа торговців. Мені треба піти до тих моряків. Borrow indeed. I'll sooner meet a cat wizard than see. Come now, I'll be good for it, I swear. Хочеш позичити якусь рибу чи що? Ну, розкажіть про себе. Oh, my story's tired by now. I was happy enough, prosperous enough, before these lean times around Sicil began. Still, that doesn't waive a man's need to eat, you know. Це у вас звичка красти? I never would have dreamt of resorting to petty theft during better times, but what choice have I got now? If it's steal or Каже, в мене нема вибору. Я або вкраду, або помру з голоду. So what do you think? Should I snag a fish? Що думаєте? Маю вкрасти? Цей торговець має також їсти. Продавець. Облиш рибу. That merchant has to eat too, you know. Yes, you know what they say about giving a man a подивіться, в мене одразу This man should learn to stand on his own відносини two з feet. нею підвищились досить сильно. I suppose you've... Прикольно. Вона мені тепер може знижки давати, але вона, напевно, тільки рибу продає. Каже, я слухала, коли ти говорила. Дякую тобі. Коротше, вона мені буде знижки давати. Окей. Добре, пішли до моряків. Нам треба їм сказати, що ми їх підписали на фінансову піраміду. Не кажучи, що ми їх підписали на фінансову піраміду. До речі, хтось колись попадав на фінансову піраміду? В кого були такі історії? Навіть 2 в тебе вибило? Треба 1. Ну це ще раз так треба проклацати, тоді буде 1. Бо в мене, якщо чесно, була історія, коли мене хотіли затягнути в фінансову піраміду. Я не пам'ятаю, чи я її розказував, чи не розказував. Десь тут вони є. Ці моряки. До речі, що найсмішніше, що ця історія була десь приблизно в той самий період, коли мене намагались в секту затягнути. Зараз я з ними поговорю. We'll take any fabulous 5, eh? That sounds like just the right opportunity for 3 brawny buccaneers like... Все, я їм знайшов роботу, цей квест типу виконаний. Мені ще й ачівку дали. Окей. Яку секту? Та про секту я розказував вже не раз. Що ви це починаєте?
а як мені... Блін, а чому в мене тут карта закрита? Ну добре, повертаємось. Як звідси звалити? Де вихід? Якась Евелін. Ну, коротше, і це якщо прям дуже коротко. Але це було жорстко. But if one were to reduce the quantity of skull dust by a percentage of 2, perhaps the stability О, дивіться, зразу. threefold. Зразу шатаут. Ви бачили це? Шатаут просто як по годиннику працює. Йому треба було просто трохи розкочегаритись. Привіт, Піч. Піч вкрай очманів. Я поки в пошуку не вів назву каналу, мені стрім Марка не показувало. Щоб ти розумів, Піч, мої руки тут. Я не вводив цей шатаут. Зафоловтесь на Піч. Пітре. Зафоловтесь на Пітре. В них там зараз Elden Ring, щоб ви розуміли. Там серйозні ігри грають. Ком'юніті кого? Та от всяких сектантів. А Піч, напевно, почув, що я розказую історію про секту, і одразу такий: блін, Твіч мені не показує, веду вже вручну. Не там твої руки, Марк. Не повинні бути на футбол. Oh, a source hunter. Imagine Піча, ти в цю гру грав Quite a чудово bit чи more ні? petite than the last of your kind I encountered, aren't you? Yes, by nearly 20 centimeters of tibia, Яких as my фоловів? memory Цей serves. чоловік купив дім. А, точно. Я... Перепрошую. Дякую за цю чудову гру. No matter, no matter. Точно. Even if it Ти ж, couldn't напевно, spare грав, its якщо ти її heartiest купив. Я вже і specimen, забув I'm sure просто. the order sent the individual with the next highest probability of... Me? Why, Це I'm був Пітер. more than a little surprised you haven't heard of me. Perhaps I can jog your memory. It was I who cured the Duchess of Arata of her unslakable thirst. A simple pinch of a tropabelladonna in her morning tea. А, ви з Рефанком її грали. I who discovered that aging Чекай, ти itself ж could be кажеш, ти її altered by a пройшов з single Рефанком, а application Рефанк of казав, Secuta що de він Blasi on 3 the рази tongue. її проходив і ні разу до кінця не пройшов. Кому вірити? Not to mention that it's been my guidance that has permitted my apprentice Evelyn to make quite a name for herself around Sicile of late. Yes. If that's how we're referring to the secretive use of a Коротше, в нього є revolutionary учениця, healing оця method Евелін. she refuses to share with her own master. І вона, типу, дуже здібна. She's in він the каже. other room as we speak. Perhaps you can prevail upon her to offer a demonstration. Пройшов? А, ясно. Не вірити Рефанку, нотит. Давайте Well, поговоримо she про certainly Евелін. possesses a critical eye and an exacting manner when it comes to making difficult medical decisions. I expect she'll be a very successful Каже, healer думаю, що in вона her буде own класним right when the хілером. time comes. She is learning from the best, after all. До речі, Піча сьогодні вибив в Форзі ачівку, найрідкіснішу, яка там є, яка там 0,4% мають. Вона тепер в мене найрідкісніша. До речі, дуже легка ачівка, насправді. She's gotten hold of a stone, supposedly capable of fantastic feats of healing, but she won't let me take the briefest look at it. Як ваші справи? Я вас так давно не читав і не бачив. Ми готувались до цього дня, епохального дня, коли ми запустимо Divinity. Тому справа шикарна. Я насправді дуже радий, що працює шатаут, бо я з ним намучився трохи. Бо ти крутий, каже. Дякую. Справа шикарна. Правда, в мене щось немає такого натхнення до роботи, як до стрімінгу, тому треба, коротше, трохи включатись в роботу. Бо я щось останній такий деякий час працюю дуже мінімально. Страждаємо? Хотіла сказати, насолоджуємо, сернастого. Не пройшов, каже, дивіться, каже, не пройшов. А ну, хто правий, хто винуватий? She claims to have gotten the relic from a little northern Каже, в неї town, якась реліквія Silverglen є. by name, and that an utter rubbish, I say. But with these blasted undead haunting the travel routes, I can hardly march up to Silverglen to learn the truth myself. So, which of you is more deserving of Ясно, life? як ви проходили. Come, make your case. Certainly, what would you like to know? Чи ти знаєш The щось про Count's смерть Джейка? terrible loss, that. Жахлива Though we were втрата. hardly more than acquaintances, I knew him to be a devoted civil servant.
From what I can tell, it seems to be a simple case of jealousy turned violence. Кажуть, що це скоріше за все заздрість, яка переросла в жорстокість. Come, make your case. Що якісь стосунки в цей Есмеральди на стороні, типу, були в його вдови, чи що? Що ти про мертвяків скажеш? Problem for 2 years and still haven't come a step closer to solving it. I declare it an act of the Almighty's, if I believed in such things. Some events, Source Hunter. Ясно, коротше, пішли ще з цією Евелін. Що, вона мучить там когось, чи що? Хто кричить? Nothing sets me on edge like inexplicable magic. Хто це кричить? Там хтось лежить. Що вона з ним робить? А, вона його хілить, тип. Зрос. Хілить, але не в ту сторону. Головне зло, то ти, твоя смерть не вважається за проходження. А потім задушитись, проходити допки. Тоді ми пройшли гру в перші 2 хвилини. Вибачте, це приватна кімната. Хто ви такі? Розкажи мені про себе. Вибачте, це завдання. Хто я, щоб сперечатись з життям і смертю? Я стажерка. Лікувальних мистецтв. Я маю тільки один лікувальний камінь. І 2 людей, які потребують хіла. Розкажи про пацієнтів. Що там з Борисом? A young man, but excellent in matters of business, before he fell victim to an orcish club in the north, that is. Thankfully for him, a cat quite the venerable staple of Sicil, Stephen, and recently blessed with his third grandchild. He was leading a crew of builders when a stray beam struck him in the temple. Піч зайшов на історію про секту. Полярен зайшов на чоловічі стони. Nearly everyone in Sicil is familiar with grinning Steve. You are? А, я маю вибрати, блін, хто є хто. I thank you a million times for your help. Who? Tender for so long. Ну давайте Бориса врятуємо, він малий. Хай живе. В сенсі бубнів, а ти десь бубнів в цьому? Ні, ну ніби в Діскорді не бубнів. Давайте Бориса Boris's life has just begun. We can't cut it short now. Yes. Boris it is? Yes. I'll deliver. Все, врятували Бориса. Everything we do seems to fortify your abilities. Ого. Боже, що робить? Wish there were enough stones for both of us. А, мене кудись хоче перенести, чи що? There's no experience. Pleasure and What happened? А, це мене перенесло туди, до джерела. I don't think so. That's stone. Somehow it sent us flying into the stars. Ой, прикольно, вони тут зробили, до речі, трохи по-іншому воно виглядає. Бо мені рівень дали, і воно мене типу... Але чекайте, це ж сюжет інший, тут я полюю на тих, хто використовує джерело. Зікс-закс. Це ще хто такий? Добі? 2 рівелонця тут. В кістці часу і простору. У мене 2 варіанти. Або це Добі, або це Локі. Як стомить. Хто ти?
Як ти сюди дістався? Я Зігзакс. Історик. Моя робота — це все записати, що відбувається, і те, що буде. Got here? Well, for a historian appointed by the gods themselves, hopping to the end of time is as easy as 1, 2, 3. How you got here, though? Як ти тут опинився? Оце цікавіше питання. Such a tiny and rapidly shrinking vestige of space and time, I wouldn't have expected to find a soul but my own shadow. Що ти тут What am робиш? I doing here? Attempting to avert disaster, of course. Attempting to Я prevent тут all that намагаюсь зробити так, щоб is все, що є, не зникло. Tell me, friend, when I mentioned that this place is the end of time, did your heart quicken and your stomach drop? If not, they should have. Ніколи не розумів, як я попадав до цього гнома. Ну це, коротше, дуже схожа механіка, як в другій Divinity. Там просто, типу, прям сюжет зовсім відрізняється. Але там, типу, тебе завжди рандомно кидало, коли ти підвищував якийсь рівень. Ну, чи по сюжету, я вже й не пам'ятаю. Ну, тебе, коротше, час від часу кидало до цієї богині, і ти з нею спілкувався. А тут, типу, воно схоже, але підтекст зовсім інший. Time ought to have no end at all. Indeed, I can think of no worse nightmare for a chronicler such as myself. А як час прийшов до кінця? Show, don't tell, I always say. So go, peer through yonder look. В сенсі. Quite mad. Я можу подивитись, типу, на своє майбутнє зараз. Давайте його обчистимо спочатку. Inactive Portal. Він, напевно, мені покаже, яке в мене майбутнє буде, чи що? Давайте глянемо. Це все? Ти бачив? Жахаюче, чи не так? Що це? Портал? Це портал. Спойлер, ти помреш багато разів. Портал. Ти маєш бути ключем. Щось про твою присутність в кінці часу. Дійсно, кінець. Сунеться, ну, типу, сунеться далі в часі. Портал активний, це не збіг. Чи ми не могли б зараз обговорити, що ми бачили через цю лінзу? Ну, ти правий. Те, що ти бачив, полює на мій розум з моменту, як я також це відкрив. Це пітьма. Дракон. Коли я говорю про кінець часу, це те, що я маю на увазі. Я не можу сказати, звідки воно прийшло, але я знаю, воно розриває наше майбутнє кожною секундою. Якщо ми не зупинимо, воно поглине і минуле, і теперішнє. А що за цим порталом? Я не можу сказати. Це те, в що я вірю. Якщо це те, в що я вірю, тоді наші молитви будуть почуті. Портал активний, кінець вже сунеться. Мужики в таверні стогнуть, не ясно. Кожне останнє питання отримає відповідь. І те, що за цим порталом, це ніщо інше, як... Хоч, щоб я відкрив тобі цей секрет. Ми дізнаємось, коли стрибнемо через портал.
long have I been waiting here, hoping that one day this very portal would ignite. Я сподівався, що цей портал колись запалає. No longer than a few mere moments after you arrive, zap it goes. The chronicler of time knows a pattern when he sees one. After you. Ну, погнали. You first. Більше нічого не? But don't dilly-dally. Каже, ти перший. Just as I hoped. There she is. Ось воно, пішли. And he's off. It seems the imp has spotted exactly who and what he'd hoped to find here. Трохи почистимо їх. Так, а куди нам взагалі? Іди до тих, хто стогне. Там топ-контент. Інфа сотка. По-любому в цих ваших Києва. Ой, там щось було? Milady, the weaver of time, mother of history, Мати історії. Indeed, Sir Imp. As surely as Сер you are Чорт. he who chronicles all the... Astounding, Я маю так багато питань, так багато чого запитати. Ти привів гостей, я бачу. Дуже дивних гостей. Це в мене така ж реакція була. Але ти маєш знати, чому вони з'явились сюди. Краще це питання задати нашим гостям. Скажіть, як ви сюди прибули? Я думаю, ти вже знаєш відповідь. Якщо б хтось інший мене запитав про те, що буде відбуватись, я би їм розказала з точністю до хвилин. Але ви інші. Щодо вас я нічого не бачу. То скажіть, як ви сюди прийшли? Це був камінь. Дивний камінь. А де там був камінь? Чекайте. Чекайте, а що було останнє, що ми бачили? А, це ось ця лікарка, вона хілила. Після того я впав і опинився тут. А, камінь, який хілить. В неї ж є реліквія, казали. Цей камінь виділив багато енергії, що вас перенесло сюди. Ти колись таке бачила? Ні. Те, що з вами сталося, воно унікальне. Contrary to my nature, to weave something I had, but yours has. You appeared before me from the moment you came into contact with that stone. But, Madam Weaver, how is it possible? Але як це можливо? Do you not see all? Ви цього не бачили? Have you not woven all that is and... Like the stones, як камені, your guests are a твої гості mystery є to me. загадкою для мене. I see them before me in Я this бачила world, їх до мене в but цьому their світі. likenesses appeared not upon my tapestry. Source hunters. It would seem that yourselves and Starstone are inextricably linked. Why and how I cannot Ви say. пов'язані з цими But I зоряними do believe каменями. that finding more stones will Чому я не reveal можу to me сказати? who you yourselves Але я думаю, якщо ви truly знайдете are. більше цих каменів, ви зрозумієте, хто ви є. А що це взагалі таке? Starstone is not what it seems. Це не те, чим воно Source Hunter. здається. Its true nature must be part of a greater secret. A secret Їх lost. вони є even to частиною me. якоїсь більшої таємниці. Do you see what violence my work has suffered? What wounds lay upon the tapestry of mysteries of all time? It would appear that Starstone transforms at your touch, granting me new thread by which to mend the I see. What the... Yes. Though I cannot explain why this Starstone is the Ці antidote камені, to вони є the типу void's протиотрутою ravishment of our realm. проти цієї пітьми, яка насувається. If we do not restore time, if we do not discover the true nature of these stones, the void will consume Ти знаєш, us тут можна all. камеру крутити, чого в такому бережному ракурсі дивимося? А як можна? Я не знаю. Як можна крутити? Підкажи. Якщо ці камені можуть відновити історію, треба їх знайти.
Indeed you must. Так, вам Though I may потрібно. not yet understand why. Я поки не It seems розумію, that чому. you and you alone can unlock the А powers тільки ви within можете відкрити їх Starstone. силу. Yet we are not the only entities who know these stones to be А, so ні, much воно не more крутиться тут, бачиш? than Я pretty собі, от я ж gems. кручу. Воно от тут не крутиться. Воно крутиться тільки, коли нема діалогів. Why, of course, that's what they were doing. I have recorded their doings, you see. Collectors of Starstone, more and more by the day. Ну, та, я, Now так то I я знаю. understand. They'd keep the Without these stones, Hunter, there will Без be цих каменів no не буде Riverlock. Рівелона. The entire tapestry will... That shall never be, milady. As sure as Zix keys, our Ми most відновимо камені і mysterious зупинимо guest. пітьму. Are you ready? Are you willing? Are you ready? Will Are you you hunt willing? out the stones? Will you help us Допоможете restore нам what has відновити been камені, lost? те, що було втрачено. Давайте Not but a moment ago, обговоримо. we were hunting source in Rivellon, and now we're being told that we alone can prevent the end of time by way of some magical stones. What do you make of it? We can't deny our reaction to Starstone. There must be something to all of this, mad as it may seem. No matter how improbable. Домовились. Романтик? О-о-о. Закривайте камери. Зараз щось буде. Так, напевно, треба поговорити, але хочу полутатись. Які всі розумні, коли не грають. Нажми на іншого перса і покрути. А, може дійсно можна би було. Я остання скриня. Треба знайти її 4 сестри. Кожна в окремій реальності. І я тоді скажу, як мене відкрити. Ага. Треба ще знайти, то ходити якісь скрині, напевно, типу як з якимись легендарними предметами. Там ще є. Але, до речі, повороти тут дуже прям погані, дивіться. Я, типу, провожу ну, типу, не різко, а воно, от дивіться, що робиться. Фігня. Це, напевно, найгірша частина гри, ці повороти. Добре, давайте поговоримо далі. How welcome you are upon this realm, our most honored guest. In the ethereal, the drift, accept, it seems. Ask, and I shall. I am the weaver. I am. Perhaps am I the beginning, and alas, a hidden. I believe that's, and yet, I do enjoy. Quite so. I do not, but perchance I may be cured of this blindness. Perchance what it is. I reside in another realm altogether. I think know that, but sudden new threat these. А, це на нього, напевно, треба було натиснути. No, with you searching out Starstone, I believe we'll mend the tapestry in no. But you'll need a way to travel between Rivellon and this homestead. Треба, щоб ти міг переміщатись між Рівелоном і цим місцем. And who knows what? Luckily, the power of portals is known to you, so I'll let you in on the little secret of how to transport back and forth from the end of time. Just, you know, don't go sharing it around. Off you go then. You've Starstone to find, так, мені треба цей камінь знайти. tapestry to examine. Surely there must be some clue here as to how on earth you're related to the end of time. А ми цю скриню відкрили, наче ні. Не пройшли, я ж казав, ви не пройшли гру. Заново проходьте. Чому ми її не пройшли? Cross my heart, hope to fade in the like the imp said to the ballista operator. Так, де почати шукати? Would that I had a Starstone sight just like yourselves. Starstones are curious from what Ну, мені треба повернутись до тої хілерки, напевно. cherished by devious sorcerers whose reign ended in ruins, caves. В печерах різних можна шукати. Там, де зло якесь є. Як ці камені з безоднею поєднуються?
Коротше кажучи, треба знайти ці камені. А як мені звалити звідси? А, я тепер можу ось так переміщатись. А, прикольно. Пляж. Ні, давайте хар. Source hunters, I welcome you once again to the realm of Rivellon after your travels through the chasms of space. Nice to have found a shelter, wouldn't you agree? I know the imp historian has told you about his agent on Rivellon, and that agent is про агента в Рівелоні. So now that you know of the alliance between me and Sir Zigzax, тож, якщо ви знаєте про наш союз з Зігзаксом, давайте до справи. Зоряний камінь. And I'll be delighted to give it. Я з задоволенням віддав би його вам. And it is my firm belief It can therefore hardly be a coincidence that Councillor Jake was a collector of the stones we seek. His foul murder and the Консул plight of Джейк, dying якого вбили, time він must якраз був somehow колекціонером begin to таких connect. каменів. До речі, може його оця хілерка вбила? В якої є цей камінь? That means the task you have been given remains crucial. Треба знайти Find the вбивцю. assassin that did away with Jake, for you're bound to stumble upon Starstone along Як the ти way. зрозумів, що він колекціонував камені? While you were being lectured by our friend the historian and the grande dame of time, Я проник в його будинок, поки ти був з істориком, і роздивився. Ну, це якби переваги того, що ти можеш бути котом. Ти йдеш куди захочеш, і деколи жінки в будинках навіть тебе винагороджують якоюсь там свіжиною. Mere slivers, but specks of starstones nonetheless. They lay there, silent and innocent. Though bloody murder may have been, don't we all long for a sanctuary where our worldly troubles can be held at bay? A bed or a basket so snug it becomes, in a word, safety. Шита у травені. Але що він? Він щось не спрацював. Як так? Равена стрімить? Чи мій бот трохи п'яний? But perhaps I speak only for myself, not for veterans such as yourselves that by necessity call any patch of ground they rest upon home. Like any cat worth its salt, though, I deeply cherish a secret refuge unbeknownst to anyone. To be able to repose without a care is such a precious circumstance. Save it all to... Let me phrase it like Zigzags might. A universe without time is like a pen without ink. A pointless instrument stripped... I'll not pretend to have all the answers. All that I understand, all that is happening here and out there among the stars. But I do... If Zigzags worries, I met him first, Так, як ви з Зігзагом познайомились? Я з ним давно зустрівся. Він думав, що ж це кіт робить в пустелі сам. Потім поділився водою. Я розказав, хто я такий, і показав свою людську форму. Він посміявся і розказав історії про свої подорожі. Потім він навіть поділився жахливими речами, тими, якими ти бачив в телескопі. Before you go, here, take this teleporter pyramid. A handy toy indeed. О, телепортер пірамідку він мені дав. You'll need the other one too if you want to make use of its powers, but alas, I seem to have misplaced it. Don't worry though. Use this one here and it'll take you straight to its twin. Now that this matter has been settled, hunters, I shall detain you no longer. But rest assured, I'll do my... Опа, він мені дав пірамідку.